Вітаю всіх на каналі. Ті, що в мене на каналі вже давно. Відео можете це не дивитися. Воно буде стосуватися людей, які купили нещодавно цей автомобіль, або для військових, у яких зараз цей автомобіль. І не проходить і тижня, як у мене лунає одне і те саме запитання. Під різними відео воно виходить, коментарі деякі я доєднаю. Ситуація наступна. Все банально для джиперів, в яких було хоч колись завоздушування. Вони цю проблему знають, про неї вони кажуть. У мене є також відео на російській, також вирішив все ж таки, щоб воно було на українській, і інформації все ж таки більше вже знаю з того часу. Тому вирішив зібрати все в кучу. Для початківців, а також для військових, які не знають цього автомобіля, і щоб як можна швидше вам допомогти вирішити у ваших питаннях. Перша частинка відео буде у нас стосуватися завоздушки. Все ж таки, почну з нього, щоб не тягнути, тому що основна з причин – це буде повітря в системі. Далі буде більше, хто додивиться до кінця, це відео для вас буде корисне, особливо, якщо ви з ним не знайомі, з цим автомобілем. І так, повітря в системі. Як це відбувається у вас? Стандартне запитання, у всіх майже однакове. Заводилась погано, потім або в дорозі вона заглохла, або потім стало гірше, і на ранок уже або не заводиться зовсім. Чому так відбувається? Відбувається це тому, що у нас у топливній системі немає обратного клапана, який під час підсосу, бо в нормальному стані в автомобіля підсоса не має бути. Це ось оцей прозорий шланг. Ось ми дивимося на нього. Це те місце, куди ви одразу маєте полізти і подивитись, є у вас там повітря чи немає у вас там повітря. Перше, куди ви лізете, коли у вас іде не запуск перший. Якщо вона у вас заглохла, особливо зимою, ви дивитесь сюди. Чому я кажу особливо зимою? І так, почнемо із зими. Зима – це солярка з парафіном, раз. Це те, що у нас зазвичай створює перешкоду для проходження пального. Іде парафінчиком вона, холодна солярочка, ще якщо вона у вас не зимня, все як має бути. Вона заходить в фільтр, все в парафіні, пропускна здатність падає, плюс у нас ще підсос повітря. І це все. Це проблема, яка буде у вас зимою, якщо у вас є повітря. Це прям номер один. Все ж таки по головній проблемі. Головна проблема – це не цей фільтр, який я вже замінив, а ось цей, який зазвичай у нас в Україні міняють. Бошевський фільтр стандартний і ось оцей клапан. Від температури ви можете помітити, в нього навіть трошечки аж змінився угол. Це клапан у нас тепловий. А тепер подивіться на штуцер на самому фільтрі, який випускається, і на штуцер ось оці два. Ви вже одразу помітили, що тут вони дуже маленькі, ці штуцерки. Кажеться, що вони майже однакові, але повірте, різниця у них є. Банальна проблема зазвичай у всіх – це отут під оцим клапаночком є гумове кільце.
зеленого кольору. В бошовських це стандарт. Бошовські кільця, бошовські фільтра, в них йдуть зелені кільця. Брака у них просто дуже багато. Ви можете навіть купити, я рекомендую інколи заїхати раз в фільтр Bosch, ви заїжджаєте в Bosch сервіс і набираєте тих кільць собі штук 10, щоб вони у вас були. Підібрали їх по цьому фільтру, кинули собі і в автомобілі, хай вони у вас валяються. От якраз на такі випадки. Зазвичай ця процедура стається після заміни фільтру. От якщо ви туди полізли, ви його зняли, назад фільтр шляпнули, поставили цей клапан, і у нас може відбутися підсос. Може бути браковане кільце, може бути і через те, що цей клапан вставляється туди надзвичайно туго, і ми, коли вставляємо його, ми можемо вставити його з невеликим перекосом і пошкоджуємо його. Далі кільце це в нас прокручується і може співпасти так, що воно у вас буде на раковині, на дефекті. І у вас починається підсос повітря. Плюс те, що я вже неодноразово наголошую, оці клапана за цими маленькими штуцерами, вони мають меншу пропускну здатність, яка впливає на проходження соляри. Літо – питань нема. Зима. Все, що ми сюди всунемо, це, наприклад, буде такий клапан. Потім, тут у мене то немає, показати вам. Я буду, під цим відео буде багато посилань, щоб ви не блукали на сайті і щоб у вас було все зібрано по цій інформації. Будуть у вас там посилання з описами. От коли ми, наприклад, я експериментів проводив досить багато на автомобілі, і в мене ці експерименти вже всі є в відео. І вони у нас будуть стосуватися також, коли люди ставлять обратний клапан. Я ставив навіть магнітний клапан, для того, щоб якась там стружку, можливо, збиралась. Понаставляв, тут багато чого було. І у них також була проблема з штуцерами. Штуцера були меншого діаметра, ніж у нас. Тут вони зазвичай мали б бути, навіть якщо взяти ці трубки, там можуть бути просто так, що у вас ті штуцера не відповідають, головне, об'єму двигуну. Я коли підбирав цей фільтр, я його ніде не бачив, що його там хтось поставив чи ще щось. Я все роблю зазвичай сам. Я перечитав інформацію, подивився, які були на 2,7 двигунах, не 2,2, 2,7. Які встановлювалися. І взяв його з 2,7 двигуна, підібрав сюди і поставив. Також все ця інформація в мене є, маркування, все це є. Що я поставив? Чому я його сюди поставив? Тому що у нього вже тут нема цього кільця, і в нас тут стоїть уже клапан, як вмонтований в кришку. Але тут можуть бути нюанси, якщо ви купите беушний по самому різьбовому з'єднанню, якщо ви його не дожмете, або воно з якимсь дефектом, або воно з викривленням, або ще щось. Зазвичай то вони служать дуже довго, тому я купив новий. На беушному був підсос повітря в різьбовому з'єднанні цьому. Але у ньому є головне те, що з цим фільтром автомобіль у вас ніколи не глохне. Навіть якщо у вас буде до половини отута повітря, він у вас не глохне, він не дає автомобілю заглохнути. Тобто він досить лояльний саме з цим двигуном через, моя думка, через оці штуцера, які відповідають гарному проходженні. Не так, що воно подає маленьку кількість, воно вже і так створило свій доп-тиск, який там не потрібний. Ну і як результат, у нас починає завоздушування бути в системі. Тому перше, це на що звернути увагу, це на ось це кільце, що стоїть тут. Також фільтра йдуть у деяких людей збоку з датчиком води. Був у мене підписник, який казав, що в нього була проблема. Він сказав, що стоїть у нього клапан там. Я йому сказав, подивися туди. Він подивився. І дійсно була проблема також з ним. Тому це у вас буде два місця, якщо у вас фільтр з клапаном, датчиком води оцим. У мене взагалі навіть провода ці обрізані, ті, що мали б іти на цей датчик. Вони, можна помітити, лежать зелененькі. Де вона? Видно, лежать вони, ось, видно.
просто лежать проводочки. Так, також це момент, який буде, інколи кажуть, в військових автомобілях соляра, там може бути з водою і всім остальним. Досить часто це все збирається, проблематично, воно висвічує. Тому можете просто зняти фішку з нього і забути. Помилки у вас по ньому не буде. У мене обрізані, помилки нема. Будете знати. Просто зніміть фішку з нього. Так, далі. Далі. Це головна проблема, до якої ви лізете. Перевірка у нас відбувається оттягуванням. От в сторону, вліво, вправо ми побачимо, ось отут у нас йтимуть пузирі. Я докладу також, не хотілося мені, все ж таки, аж стидно мені, що я на російській знімав відео раніше. Але відео те докладу, воно дійсно багатьом людям допомогло, воно користується великим спросом. Також в ньому буде про розвоздушування. Це також, коли у вас вже ця проблема, ви далі стикаєтесь з проблемою, як його позбутися і де знайти підсос. Це також дуже головний момент в цьому ділі, тому що знайти його я додумався знову сам. У інтернеті стандартні ці всі процедури, вони не допомогли. А навпаки, логіка і те, що ти сам намагаєшся щось зробити, інколи ці рішення бувають нестандартні. Я, коли завів двигун, я продовжував, коли вмонтував сюди ще був грушу, я продовжував його сюди накачувати і створював тиск, що вам рекомендую. І в мене пішла піна з-під оцього кільця, на отому фільтрі. Тому для розвоздушування, коли ви сюди можете задіяти всередину грушу, поставити її перед фільтром на подачу у фільтр, поставити ще грушу. Або, як я рекомендую всім, поставити підкачувальний насос. Це підкачувальний насос. Замінили ви фільтр. Опять же, у вас можуть бути проблеми. При заводці, будете довго крутити, насилуєте автомобіль, вінець стирається маховика, стартер ізношується. Щоб це зменшити, також я прикладу відео, як я роблю перші свої кроки. Також сам додумувався. Просто тут пережимав ключами і тим самим у мене соляра не так швидко стікала в бак, поки я заміню цей фільтр. Це також важливо. Всім рекомендую ставити доп. Не обов'язково ставити такий, як у мене. У мене він там стоїть з КАМАЗа, я колись ще поставив. Він мене влаштовує, все добре з ним. Я не буду там дуже на нього наганяти. Все добре, дійсно. Вам рекомендую наступному, щоб я зробив би, це я поставив би з іномарки якийсь підкачуваний. Наприклад, з якогось мана. Тобто це також можна зробити. Тому вперше, коли ви ознайомились, ви маєте знати, що зазвичай повітря йде із цього місця, і з цього місця. Третє місце – це недотягнуті хомути після заміни. Якщо у вас все було добре, потім почалося підсос, подивіться сюди, бачите підсос, далі протягнули хомутики свої, подивилися, пропало, все добре, їдете далі. Ні, у вас бувають моменти такі, оці края на трубках, вони тріскаються. Ви можете зі старта побачити тут невеличкі тріщинки такі. Що ми робимо? Логічно. Обрізали, викинули, наділи свіженьким, затягнули. Прибрали ми й тут підсос. Подивилися сюди. Якщо повітря нема, все, радуємося, їдемо далі. Якщо ж це вам не допомогло і підсос ви бачите, що йде, ви маєте купити елементарне, це грушу. Не рекомендую нікому їздити з грушею. Це ненадійна штука, повірте, я їздив з нею взимку. І коли у вас з'являється підсос, то і так стягує, що вона вам просто не допоможе. Конструкція все ж таки примітивна досить. І матеріал також. Тут все ж таки в нас будуть якийсь там поршень вже буде йти, буде якісь металічні кольця з резиновими. Це все ж таки більш надійно. Тому рекомендую все ж таки так. Воно буде дорожче, буде стоїти там 1000 гривень, а то там буде стоїти там гривень 200 чи 300. Але різниця, зрозуміла. А взагалі, прибрали підсос, бачите, підсоса нема, можете просто ту грушку вашу од'єднати швиденько і під'єднати без неї, і їздити без груші.
Так, ну, це та головна проблема, про яку ви маєте знати кожний, коли тільки ви купили автомобіль. Так, ну, зрозуміли, зима – це головне у нас пропускна здатність і в солярі парафін. Це те, що впливатиме в зимній період. Також не будемо забувати, що у нас стоять свічки накала. І вони нам дають перший старт, головний. Коли автомобіль вже запустився, автомобіль вже гаряченький, вони нам уже ролі такої не дають, як дають при першому, особливо в холодний період запуску. Тому не забуваємо ще, що у нас мають бути свічки накала робочі. Так, ці моменти ми з вами продивилися. Також забув момент по цьому клапану. Для чого він нам взагалі нужен? І чому я згадав про зиму? Тому що коли в нас заходить солярочка, у нас, виходить, заходить вона у двигун через фільтр, заходить, потім те, що в нас там обраточкою повертається, воно повертається ось у наш ось сюди. Чому важливо? Деякі військові, я знаю, повикидали це все діло, зробили вход-виход, кінець. Взимку у вас буде біда. Я про це казав тим людей, кого я знаю. Чому? Цей клапан, так, кільце страшно, але ви маєте розуміти, що коли в нас заходить оцей фільтр, у фільтр заходить через цей клапан, він регулює нашу температуру. Вона як взимку важлива, так і влітку. Чому? Зимою вона холодна, тут у нас солярочка, з парафіном, усе. Заходить в нас обратка після того, як вона виходить з двигуна, вона виходить гаряча. Заходить вона в фільтр. В фільтрі розогріває нам парафін. У нас виходить сюди тепленька солярочка. Далі ми їдемо без ніяких проблем. Якщо ж у вас його нема, воно все повністю з парафіном. Соляра йде напряму у бак. Бак у нас взагалі пластмасовий, там всередині стоїть. Ну, також не дуже гарно буде все ж таки, щоб туди нам йшов кип'яток. Хоча це, можна сказати, не так страшно, тому що влітку цей клапан також несе таку ж саму історію, але навпаки, якщо йде у нас в фільтрі вже гаряче пальне, потім він виходить також гарячий пальне, цей дизель виходить, то він його сюди всередину фільтр, він уже не пускає його. Він пускає його прямо у бак. Ну і там воно перемішується все, і він, як то скажуть, солярочка вже у нас буде більш-менш йти правильної температури. Тому якщо ви викидаєте оцей клапан, ви тим самим робите проблему пропускної здатності гарної фільтра, особливо взимку. А влітку це перегрів оцього всього вокруг. Ви розумієте, у вас стоїть клапан, він і так гарячий, туди воно проходить. Ще штуцера в нас тут якісь стоять незрозумілі. Воно нагрівається, бачили, аж іскривлення йде. Тому клапан тут все ж таки має стояти. Не ставте його, не викидайте його, залиште цей клапан. Ну, в інші періоди там візьмемо осінь, літо. В нас ще на що звернути увагу, це і сама якість соляри. Не скажу, що взиму це не важливо, але зиму я все ж таки відділив. Тому у військових автомобілях вам потрібно фільтр цей міняти частіше. Якщо у вас фільтр буде все ж таки отакого типу, то в нього є можливість розібрати, подивитися, що він не грязний всередині. Назад його закрутить і їхати далі. Якщо ви побачили, він весь забитий, внутряк купили, він дешевше ще буде навіть стояти. І добре. Ні, купуйте просто, хай у вас буде про запас один фільтр з отакого навіть типа, щоб він у вас був. Про запас хоч якийсь. Купіть хоч самий недорогий, частіше міняйте їх, але міняйте частіше. Так. Ну, елементарне, саме просте, це акумулятор. Він має бути у вас заряджений. Якщо ми ставимо ємність ось таку, як у мене, велика батарея, то у нас
зазвичай автомобіль його заряджати не буде. Скільки б ви не їхали, скільки б ви не заряджали, зазвичай він до кінця до 100% не зарядиться. Тому частіше ставте його на зарядку. Їздите ви, не їздите ви. Можуть бути у вас більше стартів. От ви запустили його, проїхали там скільки, кілометрів 5, знову поставили, знову старт, знову старт. Старт з'їда багато, а наповнюється слабо. Тому періодично ставите акумулятор на зарядку. Якщо ви відчуваєте, що акумулятор круте слабо, зрозуміло, вам треба на автомобілі подивитись на вольтметр. Що ви маєте помітити? Ви маєте помітити, якщо ви повернули ключ, перше діло, коли запускаєте в зимній період, я показував, повернули ключ, побачили в зимній період, що вас свічки накала зараз нагрівають, він у вас в червоній зоні, він і так слабенький. Не заводьте автомобіль, свічки вже накала вас згасла, а ви не запускайте його. Тільки бачите, стрілочка почала підніматися, значить відпустили ці свічки накала. Одразу робимо запуск. Це буде максимальна економія для запуску батареї. А потім дивіться на вольтметр, щоб ви побачили на вольтметрі, що у вас пішов заряд, що піднялось воно до 14, що воно у вас генератор дійсно заряджає цей акумулятор. Бо якщо ви побачите, не піднімається, у вас вже видно одразу, що генератор у вас несправний. Подивіться до генератора, можливо, провід який десь відпав. Так, цей момент також проговорив. Також, як вам, коли у вас немає нашої програми, рекомендую всім, щоб вона у вас була, вирішення питання, деяких відбудеться при стиранні проблеми, ваш автомобіль може поїхати. А деякі при стиранні, якщо ви не зітрите його, то він у вас просто не поїде. І ви будете стояти десь посеред поля. Тому програму цю, щоб ви мали від JDAC Pro. Скачуєте її у Play Market, купуєте платну версію. Далі звичайний ELM 327 на 2 чіпа і вперед. Діагностика. Якщо ж у вас уже це сталося, у вас цього нічого немає, що робити? Ви берете ключем, вставляєте ключ запалення, повертаєте ключ, бачите, у вас показується пробіг. І одразу вимикаєте ключем назад. І так робите 3 швидких рази. Але ви маєте побачити ці цифри. Якщо ви зробите дуже швидко, вам не покажуть ваші помилки. Далі, у вас, коли ви 3 рази швидко так зробили, у вас на місці пробігу з'являються помилки. Помилки, які у вас по автомобілю є. Не бійтеся, якщо ви бачите помилки. Це не і у вас автомобіль працює, і все добре. Це можуть бути помилки, які потрібно витерти. Ви їх автомобілем самі не витрите, тому ця програма якраз вам і допоможе. Чому ще я рекомендую купувати цю програму? Тому що ви помилочки стерли, автомобіль у вас чистий, ви їдете, щось сталося, ви, коли повернете навіть ключем, ви будете знати, що у вас проблема присутня саме ця, а не це, можливо, буде стара помилка. Тому важливо також витирати і як продіагностувати, я вам сказав. Якщо у вас отакі незапуски будуть, зазвичай буде у вас помилка 340. Вона, стандарт, можна сказати, їй пише, що це у вас датчик розпредвала. Але все ж таки ця помилка, можливо, буде записуватися тоді, коли ви інколи у вас була незаводка. Уже ця помилка буде у вас 340-ї, і вона буде старою помилкою, тому потрібно буде її стерти. Але 340 помилка, хоч у нас в деяких істочниках пишеться, що це у нас буде датчик, який стоїть в кінці, в самому кінці стоїть датчик розпредвала, я все ж таки рекомендую, коли у вас глюки починаються, повітря в системі все добре, а помилка, можливо, не буде. Також рекомендую почистити датчик колінвала. Також в описі всі ці відео я вам докладу, всі стосовно цієї теми. Підпишу, щоб ви на каналі знали, як швидко знайти цю інформацію. Чому там бувають з ним проблеми? Тому що у нас там є віконце резервне, також, якщо знайду десь відео докладу, воно зазвичай відкрите. Багатьох. У мене тут автомобілів було багато, і в деяких було не всіх, в деяких були вони відкриті. Тому я навіть ставив, в мене були ці кришечки, я ставив їх просто сам. І через те, що вони відкриті, туди летить все підряд,
Все, що може, особливо, коли ви йдете по жорсткому бездоріжжю, вас туди попадає туди на цей датчик, датчик становиться грязним, а він у нас несе такий сенс, що коли ми починаємо крутити двигун, він у нас такі вінець маховика, там на ньому такі лепесточки йдуть. І він за цих лепесточків, він бере з них інформацію, скільки обертів пройшло. І от якщо, наприклад, було воно коротке, або воно не завелося, він бачить щось не так, якась нестандартний запуск був, неправильні оберти були, він може викинути в помилку 340. Але головне, що ви маєте знати, коли він зовсім помирає, цей датчик, ви не запустите двигун взагалі. Ви можете його крутити хоч декілька днів, ви його не запустите. Це саме місце в нього досить складне, воно там глибоко знаходиться, відео також прикладу, але коли він помирає, автомобіль не заведете ніколи, поки ви його не заміните. Коли він інколи помирає, він буває, що навіть не висвічує помилки, а глюки починаються. То, бачите, солярочка, тут все добре. Возьміть, дістаньте його. Да, складно, да, розумію. Але якщо він у вас стане, підведе десь особливо військових, ну, краще його взяти, прочистити, промити, закрити те резервне віконце, ну, щоб, як то кажуть, спати спокійно. Далі. Якщо при запуску двигуна ви відчуваєте, я назву його кирканням інколи. Ну, ви крутите і чуєте так. Потім починаєте крутити, все добре, заїхали-поїхали. Потім знову такий запуск. Але десь разів через там 5, 10, можливо 20, можливо раз у неділю. То в тому резервному віконці, також докладу відео, ви можете подивитися, чи нема у вас вироботки на самому вінці, в який заходить з'єднання стартера. Стартер викидає бендікс при запуску, він вилітає, зацепає зуби і круте. Якщо в нас тут вироботка йде, ви його не заведете, особливо, якщо вироботка вже велика, і ви співпали на це місце, що робити? Автомобіль тягнути на евакуаторі, що? Я про це розповідав. Беремо ключ, накидаємо на отой великий шків. Ключ, не пам'ятаю який, головка, мабуть, на 27. Накидаєте його туди і трошечки ми його прокручуємо. Трошечки, отак беремо трошечки і так прокрутили трошечки. Після того вставляємо ключ, повертаємо і заводимо. І ми розуміємо, що у нас вже там є вироботка. Так, процедура дуже складна, дуже затратна, ну, не в плані грошей. Грошей це зазвичай не дуже багато коштує, десь, можливо, десь доларів 300, ну, може зараз доларів 500 це буде коштувати, але просто тут робота реально значна. Тут потрібно буде і двигун опускати, і багато роботи. Я цю процедуру не робив, я давав у кого є сервіс, і в сервісі вони цю процедуру робили. У мене робили, я не пам'ятаю, точно, мабуть, ну, днів 2-3 робили точно. Також по цьому моменті я докладу відео, ви побачите, якщо вам ця тема буде цікава. Але щоб ви знали, як вам його все ж таки завести, цей двигун. Ну, також, якщо у вас будуть помилки по рампі. От, по рампі у нас бувають проблеми. Які в нас бувають зазвичай проблеми? У нас пишуть малий тиск в рампі або високий. Ну, пробила, помилка зазвичай вискакує. Але ця помилка зазвичай стосується. Так, як у нас тут стоїть датчик і регулятор в кінці, регулятор, датчик, то у нас, виходить, ось отут в рампі можна витягнути з тої сторони і подивитися, там може бути на кінці сіточка забита у вас, ось отут, ось в кінці. Достається також дуже важко, докладу відео, але зазвичай цей показничок з неправильним тиском, це у вас все ж таки буде стосуватися повітря в системі. Тобто це не означає, що одразу потрібно це все розбирати. Одразу знову дивимося сюди, якщо помилка буде по тиску в рампі. Ну, стандартна процедура, якщо дійсно десь видно якісь підтікання, наприклад, у цих місцях на штуцерах обраточки нашої, або десь ви бачите є, то це ті місця, які буде видно
одразу, і їх можна затягнути для того, щоб у вас не підтікало. Так, в принципі, все розказав. Хотілося відео, щоб було невелике, а вийшло як завжди. Так, ну що ж, військові, бажаю вам міцного здоров'я і всього вам самого найкращого. Джипери, до побачення.